Ранок, робота починається. Починаємо працювати. Вже один розмір фактично майже завершено, ще трошки залишилось. Це вже все, що проклеєно, підготовлено для шивання. Бачите, вже планочки готові, попришивано все. А це вже чекає на шиття, на зшивання. Тут вже майже готове все, щоб шивати до купи. Ну і плюс рукавчики. Тобто вже буде повна зборка комбінезончику дитячого. Ну, а це ще 3 розміри чекає на дублювання переду та планочок ось цих. Дивимося далі мій канал. Дякую за перегляди.